Сьогодні Чернівецький національний університет є флагманом освіти і науки Буковини та найближчих регіонів. І він впродовж багатьох років залишається надійною базою для підготовки справжніх професіоналів у всіх сферах життя. Ми пропонуємо великий перелік спеціальностей освітніх програм, які адаптовані до сучасного ринку праці. Наші студенти мають можливості розвивати і втілювати свої здібності і вміння. Навчаючись в університеті, студенти отримують не тільки фахові знання. Ми створили для студентів сприятливі умови для наукової роботи, участі у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах та конкурсах, мистецьких заходах і заняттях спортом. Важливим аспектом підготовки фахівця є знання іноземної мови. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб кожен випускник університету вільно володів однією з іноземних мов, а ще краще – кількома. Вчена рада університету вже прийняла рішення про істотне збільшення кількості аудиторних годин з англійської, німецької, французької мов для студентів всіх спеціальностей. Крім того, наш університет надає додаткову послугу в лінгвістичному центрі для вивчення іноземних мов. Ми пропонуємо різні програми від 36 до 90 годин для їх поглибленого вивчення. Щороку на таких програмах навчаються сотні співробітників та студентів університету. Ми впевнені, що глибокі знання з іноземних мов істотно збільшать можливості працевлаштування нашим випускникам за спеціальністю, в тому числі і за кордоном. Одна з головних переваг нашого університету – академічна мобільність. Це можливість для студентів поїхати на семестрове чи річне навчання у закордонні виші. Після повернення ми перезараховуємо отримані там оцінки, і збагачений досвідом та знаннями студент продовжує навчання в нашому університеті. Сотні студентів вже в цьому навчальному році скористалися цією можливістю. Програми подвійних дипломів. Наші освітні програми дозволяють частину дисциплін вивчати та здавати у закордонних університетах-партнерах. Після закінчення навчання студент отримує два дипломи. Один диплом ЧНУ, другий диплом закордонного університету-партнера. Це суттєво збільшує можливості наших випускників знайти високооплачувану роботу на ринку праці як України, так і за кордоном. Чернівецький національний університет надає додаткову послугу. Студенти на третьому та четвертому курсах мають можливість засвоїти військові спеціальності, прийняти присягу та отримати офіцерське звання. Крім цього, на кафедрі військової підготовки успішно здобувають військову освіту і дівчата. На цій кафедрі можуть навчатися не тільки студенти нашого університету, а будь-хто, хто має закінчену вищу освіту. Випускники нашого університету, які отримують диплом ЧНУ і мають звання, одержане на військовій кафедрі, працевлаштовуються на роботу у різні силові структури України, а також захищають нашу державу від російської агресії. Обирай кращих, навчайся в кращих, будь кращим. Чекаємо на вас в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федькові.